Не поділили жінку. У Дніпрі ревнивець розбив битою голову суперника. Кривава драма розгорнулась у приватному будинку. Чоловік не зміг простити жінці розлучення та пішов із розбірками до її нового чоловіка. Спочатку він погрожував бити суперника, однак, зі слів жінки, той його словам не повірив. Повернувшись вночі, Отелло з порогу накинувся на господаря будинку із битою. Від удару потерпілий втратив свідомість, його госпіталізували із переломом черепа. Агресивному ревнивцю загрожує в'язниця за замах на вбивство. Він раніше судимий. Подозреваемый задержан по статье 208 УПК України. В настоящее время ему вручено подозрение о совершении данного преступления. Санкция статьи предусматривает от 10 до 15 лет лишения свободы с конфискацией имущества.